my friend. Haven't seen for ages. Привіт, друже, давно з тобою не зустрічалися. Ну що ж, тема сьогоднішнього уроку – на пікніку у парку. Сьогодні ми з тобою повторюємо слова та граматичний матеріал, який вивчали у минулому році. І займенники «this» and «these» для однини та множини, особові займенники «I», «he», «she», «it», «you» with «they», та фразу «I can do something» – «я можу щось робити». Для початку «let's do exercise 1, page 8». Давай з тобою виконаємо вправу 1 на сторінці 8. Слухай диктора та слідкуй у підручнику. Потім прочитай виразно репліки та переклади їх. Окей, let's listen to it. Давай з тобою послухаємо зараз ці репліки, потім я прочитаю їх для тебе та перекладу. Page 8. Lesson 3. Task 1. Listen, point, and repeat. I like birds. Look, the cat is climbing the tree. Some lemonade? Yes, please. Play football. Look at the photo. This is my brother. He is swimming. These are my dolls. They are nice. Окей, давай з тобою ще раз прочитаємо ці репліки та перекладемо. I like birds, говорить котик, який сидить у нас на дереві. Я люблю птиць. Look, the cat is climbing the tree. Глянь, кіт залазить на дерево. Some lemonade? Yes, please. Лимонаду? Так, будь ласка. Так, page 9, сторінка 9. Хлопчик грає в футбол і говорить I can't play football. Я можу грати в футбол. Далі, two boys, два хлопчики сидять, розмовляють. Один показує іншому фотокартку. Look, this is my brother. Дивись, це мій брат. He is swimming. Він плаває. І останній мікродіалог. These are my dolls. Це мої ляльки. They are nice. Вони такі гарні. Exercise 2, page 9. Вправа 2, сторінка 9. Прочитай ще раз ці мікродіалоги без перекладу. Давай з тобою зробимо це ще раз. Повтори ще раз за мною. I like birds. Look, the cat is climbing the tree. Some lemonade? Yes, please. I can play football. Look, this is my brother. He is swimming. These are my dolls. They are nice. Exercise 3, page 9. Вправа 3, сторіночка 9. Прочитай репліки у парі з товаришем або з батьками. Створи репліки та ситуації, подібні до тих, які були у нас в тексті. Які мовленнєві ситуації, можливо, ти пам'ятаєш з минулого року. And the last exercise, exercise 4, page 9. Copy the sentences. Перепиши речення. У робочому зошиті. Запиши дату, номер вправи та сторінку. Приклад запису дати
я тобі наводжу у матеріалах до нашого уроку. А потім перепиши усі речення, усі мікродіалоги, які ти читав. А на сьогодні все. Ми з тобою сьогодні молодці, бо прочитали дуже багато тексту, згадали дуже багато слів. Прочитай ще раз цей текст, а потім ще раз, склади мікродіалоги, повтори, адже це всі фрази розмовні, вони тобі знадобляться. Окей, so, my dear friend, see you later, bye, до побачення, зустрінемося very soon, дуже скоро. Goodbye.